В приміщенні обласного державного архіву відкрили виставку, присвячену 202-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. На ній представлені різні видання Кобзаря, фотографії пам'ятників Тарасові Шевченку. Сьогодні в архіві ми відкриваємо виставку, яка приурочена 202-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ну і при нагоді потрібно сказати, що і 10 березня, і також якби є така трохи кругла дата, 155 років від дня смерті нашого Кобзаря. Тарас Григорович Шевченко постає перед нами сьогодні також актуальним, і коли читаєш його вірші, бачиш, що нібито про сьогоднішній день. Тараса Григоровича Шевченка, звичайно, що не можна казати як про поета чи письменника. Знаєте, є такий афоризм, що якщо хочете забути поета, поставте йому пам'ятник. Ні, про Тараса Григоровича Шевченка це не можна казати, тому що пам'ятники є по цілому світу. І, власне, вшанування його творчості, захоплення його творчості. От багато, скажімо, є віршів поставлені на музику, є маса, скажімо, різних святкувань і різні, скажімо, ці вшанування, які би це не були, це є свято патріотизму, свято моральності, свято духовності. Тому що Тарас Шевченко – це є геній українського народу, великий кобзар, можна сказати, наш пророк. Дякую активності працівників архіву, тому що, знаєте, вже добра традиція входить, приходити саме сюди, в ці стіни, вони ожили. І сьогоднішній цей формат, який організований, є не, скажімо, традиційний для архіву, тому що сьогодні є читання. Під час відкриття виставки діти працівників архіву розказували вірші Тараса Шевченка. Юний музикант грав на супілці. Тече вода із Загаї, та попід горою, хліпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качером за ними. Лойді рязко розмовляє дітками своїми. Зорі мої вічні, діти не дорої, поговоримо тихенько, не волі з тобою. Скажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселечко воду посичає, як широко соковин вітер розпустили, а над самою водою верб похилили. Вітер з Гаєм розмовляє, шепче за сокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, прибаленька на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Працівники архіву підготували на виставку різні видання Кобзаря. Ігор Крочик представив фотографії пам'ятників Тарасу Шевченку в Тернопільській області. Громадський діяч пообіцяв в майбутньому зробити фотографії пам'ятників Кобзарю і на Донеччині. Шевченко є вічним для нас, українців, але не треба дійсності робити з нього ікону. Для того ми сфотографували ці всі пам'ятники, і тут є найдавніші, які є на території Тернопільської області. Я так думаю, що колись може це вилитися в загальний великий проект. Ну а по Донеччині я обіцяю, що я це зроблю.